У селі Жопотин на Черкащині встановили пам'ятник Федору Швецю. Саме він, науковець та громадський діяч УНР, зачитав на Софійській площі у 1919 році акт злуку українського народу. За радянських часів його ім'я ніде не звучало, і ось лише нещодавно жителі Жопотина домоглися вшанування пам'яті свого земляка. Колись село Жаботин було маленьким побутовим містечком з багатою історією. Завуч місцевої школи показує шкільний музей, де представлена вся історія Жаботина від прадавніх часів до Другої світової війни. А в цьому куточку – світлини УНР. На одній із фотокарток – виходець із села Федір Швець. Він був членом директорії, видатним науковцем та громадським діячем. Саме він у січні 1919 року на Софійській площі проголошував акт злуки УНР та ЗУНР. А 100 років потому земляки нарешті відкрили пам'ятник своєму односельцю. В пошуках фотографії Швеця перевірили сотні архівів. Ми знайшли там, де вона була обща, розумієте? Обща була фотографія. І виділили його одного з тої фотографії, одного, і поклали на камінь. Ще 2006-го у селі на честь Швеця перейменували одну з вулиць. А от на пам'ятник грошей не вистачило. Їх допоміг знайти нардеп Сергій Рудик. Каже, це незначна сума в порівнянні з важливістю постаті Федора Швеця. На монумент витратили 200 тисяч гривень. Завжди чогось бракувало. То політичної волі, то коштів, то очевидне бажання. Символічно, що в цьому році уряд виділив ці кошти на другий день після 100-річчя з акту проголошення злуки на Софійській площі, 23 січня. І ми от сьогодні це відкрили. 150 тисяч гривень – державний бюджет, 50 тисяч гривень – районний бюджет. Нардеп впевнений, монумент Федора Швеця на його малій батьківщині буде не тільки даниною пам'яті, а й уроком нащадкам. Ольга Іванченко, Ігор Горбатенко, подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область.